Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про підсумки пленарного тижня. І в нашій студії народний депутат України Михайло Головко. Вітаю вас, Михайле. Доброго дня. Пане Михайло, як можете оцінити роботу депутатського корпусу протягом цього пленарного тижня? З одного боку, ми бачимо, що є певні позитивні речі. От, зокрема, питання декомунізації вирішує парламент цього тижня. Є певні позитиви в питанні соціальних стандартів, хоча вони не однозначні. З іншого боку, ми бачимо, що фракція радикальної партії продовжує блокувати президію парламенту, тому що вимагає створення тимчасової слідчої комісії. Є питання щодо формування центральної виборчої комісії, так само не вирішується воно цього тижня. Які ваші враження? Ну, хочу сказати, питань більше тих, яких не вирішується, набагато більше, ніж ті, що там десь просовуються в стінах парламенту. Так, позитивом є все ж таки те, що нам вдалося вчора проголосувати питання про декомунізацію і зміни, так би мовити, радянських назв, повернути їм історичні назви, історичну справедливість відновити. Але щодо, наприклад, соціальних стандартів, те, що було проголосовано, то теж якби досить суттєві зауваження. Насправді це все ж таки виглядає більш бутафорією, і вони ніякого змісту собою не несуть. Ну, по-перше, підняття соціальних стандартів не ж не з сьогоднішнього дня, так, а з 1 грудня. А до 1 грудня ще треба дожити. По-друге, ви розумієте, що через місяць після 1 грудня, тобто з 1 січня, буде формуватися вже новий бюджет і знову будуть переглядатися ті соціальні стандарти. То практично вони вже майже, можна так сказати, закладаються вже наступний рік. Саме основне питання, а наскільки піднімаються соціальні стандарти? На 50 гривень, так, прожитковий мінімум збільшився. Ну, це, перепрошую, при сьогоднішній інфляції, при таких зростаннях цін, це ні на що людям не впливає. Тобто люди так з жахом заходять там в магазини, в аптеки, як в музеї, розумієте, чи ювелірні магазини, і розглядають лише, а купити немає змоги. Тому ми повинні говорити чесно, що це насправді окозамилювання, ніякого покращення і для людей не буде, тобто з тими соціальними стандартами. Тут потрібно докорінна зміна, переглянути повністю політику в цьому напрямку, але, на жаль, ми бачимо, що ні як за уряду Яценюка, так і зараз уряд не хоче переглядати взагалі стратегію розвитку нашої держави. Бо ми все ж таки сьогодні бачимо економіку, яка побудована така, знаєте, споживацького типу, а не економіка, яка би мала створювати нові робочі місця. Ідея сьогодні би мала бути це запуск економіки, це кредитування малого середнього бізнесу, це кредити під створення робочих місць і так далі. Але ж ми цього не бачимо. Тому я думаю, що суттєвих змін не буде. 60% було в економіці, в тіні так і залишається. Схеми ніхто не познищив корупційні ні на митниці, ні податковій, ні, перепрошую, в Нацбанку, ні, там, ні в уряді. Все залишалося, так і залишається. І тому що реально, і це люди відчувають сьогодні всі, що змін немає. Тому без системної роботи, докорінної зміни, такого рішучого перетворення в країні, в економіці нічого не зміниться. Тому я хочу сказати, ті соціальні стандарти, які вони проголосували, це все окозамилювання. Суттєво вони для людей нічого не впливають. Відносно оподаткування пенсій, продовжуючи соціальну тему. Щодо оподаткування, знову ж таки, неоднозначно сприймаються ті ініціативи, які прийняті в першому читанні. Ну, ми робили зразу свої зауваження з приводу того першого, що в першому читанні цей закон, який був прийнятий про скасування пенсій, виключно для категорії осіб, яких пенсія більше там 4000 гривень, то вони попадали під оподаткування. Це стосується порядка 250 тисяч пенсіонерів, якщо згідно наших даних пенсійного фонду. Але ми говоримо про 12 мільйонів пенсіонерів, які в принципі можуть працювати, так, і яких всіх стосується норма, що працюючі пенсіонери оподатковуються, їхня пенсія 15%. Про це, на жаль, в законі мови не йшлася. Тому будемо просити все ж таки, що до другого читання цю норму врахували. Якщо цього не буде враховано, то це буде знову виглядати чергової бутафорії. Тому що людина на сьогоднішній день, вона, яка працює, вона платить податки. Вона платить єдиний соціальний внесок, вона платить ПДФО. Так? Це єдиний соціальний внесок, де її на пенсію. Ті, хто вже заробив пенсію, отримують.
згідно закону, за заслуги, то вони цю пенсію їм незаконно оподатковують, бо в жодній країні такого немає. Тобто, тому, звісно, що ми будемо вимагати, все ж таки, щоб ми цю норму скасували, що людина, яка працює, тобто, щоб її пенсія не оподатковувалася. Який, на вашу думку, чи мав позитивний ефект от, цей механізм, коли почали оподатковувати пенсії? То насправді ніхто не пояснює, скільки наповнився пенсійний фонд. Там цифра дуже мізерна, якщо правильно, ніхто не пояснює, але по підрахунках це незначна. Суть стоїть в іншому, що взагалі такої практики в світі ніде немає. Тому що коли ти спрацюєш, ти стягуєш його оподатковуєш в пенсійний фонд, там інші соціальні виплати. А пенсіонер, він якраз і заслужив ту пенсію, щоб він собі гідно на старості міг жити і доживати, і мати ту пенсію, з якою можна було вижити. Сьогодні її оподатковувати, навіть в кого того, що вона трошки більша від там, мінімальної, чи на рівні середньої, це є безглуздий абсурд. Це ноу-хау Яценюка, воно війде в історію. І я думаю, таку ганебну якби час періоду, який треба буде якомога швидше забути, ну і звісно ніколи такого більше не повторювати. Пенсії не повинні оподатковуватися апріорі. Тобто ми повинні дійсно маємо якщо говорити за пенсійну реформу, ми можемо її розглядати повністю іншу. Тобто якісь є мінімальні там стандарти, так ми можемо добровільне накопичування завести, ми можемо ще переглядати різні варіанти, але оподатковувати пенсіонерів, ну це є безглуздя, на мою думку. І тому зараз чим швидше ми це скасуємо, цим буде краще для людей. Це раз. Сьогодні люди так ледь виживають. Ну давайте говорити так об'єктивно. Нехай навіть якщо вони оподатковують тих, в кого там 4 тисячі гривень, так на руки вони беруть менше, там порядка 3700-4800, і їх ще 15% в них забирають. То скажіть, а хіба це є на сьогоднішній день такі великі там гроші, так, щоб вважати, що це людина чуть не олігарх, як людина, яка має депозити в банку, так? То їх не оподатковують 15%. Тобто вони поставив гроші там мільйон на рахунок, так і тобі депозити кожен місяць там накапають, нараховують. А якщо в тебе пенсію, то тебе її знімають оподаткування. Тут абсолютно неправильний підхід. Тобто ми не збираємо податки з багатих. Ми почали збирати з найбідніших. Так само з тим військовим збором. Типу воєнний збір, перепрошую, який 1,5% з усіх працюючих. Ми пропонували зовсім інший підхід. Свобода зареєструвала законопроект. Давайте збирати податки в хто найбагатший. Тобто, якщо людина задекларувала дохід 1 000 000 гривень, будь ласка, там 5% там на армію, там задекларував там 10 мільйонів, там 10% на армію, там задекларував там 100 мільйонів, там 15. Ну, тобто шкала прогресивна. Чим більше заробив, будь ласка, тим більше заплати на армію. Так? Тобто податок для з олігархів на армію. У нас виходить навпаки, типу, з усіх давайте по 1,5% працюючих. Ну, це правильно, це неправильно. Людина, яка не ходить на роботу, але має рахунок в банку і має гроші на депозиту, вона заробляє нормальні відсотки. За це державі нічого не платить. Тобто ви розумієте, тобто де тут справедливість? Він нічого не робить, в нього гроші на рахунку, він отримує, він живе за рахунок депозитів. Але він державі не сплачує. Тому ми повинні переглянути такі речі. А от той, хто працює, щоб вижити, якісь копійки заробляє, щоб прокормити рідних, щоб дітей до школи відправити, з нього останні штани здирають. Ну це неправильний підхід. Відносно перейменування міст. Зрозуміло, що парламент втрутився в ситуацію, коли самі жителі тих чи інших населених пунктів не могли самостійно визначитися, зокрема по Дніпропетровську, так? Перейменували на Дніпро. Але тут виникає інше питання. Чи зможе парламент цю тему продовжити до кінця, до логічного завершення? Тому що перейменували місто, а область, для того, щоб перейменувати область, треба вносити зміни до Конституції. Тут є питання для вас особисто, чи є 300 голосів в сесійній залі? Я думаю, що є. Давайте все ж таки цей процес, він йде і зупинити його неможливо. Колись пару років тому назад з нас би всі сміялися і би казали, що ми божевільні, що ми таке дурне говоримо. І біля показували би пальця біля голови, так? Так як колись це за свободівців, що ми це що ви там говорите за декомунізацію, за скидаєте Ленінів там чи вимагаєте там навіть за славу Україні. Пам'ятаю, із того жартували, що ми героям сала там відповідали. Ну, пам'ятаєте, навіть ті, навіть відомі коміки, так в державі.
Але час прийшов, і ми вже змінилися, ми стали іншими. Це нам потрібно було робити, звісно, 25 років тому, але ну, вже як вийшло. Тобто зрозумілих причин в нас це затягнулося, тому що ми дуже сильно постраждали під час Голодомору, під час якраз комуністичної диктатури, коли були репресії, геноцид проти нашої нації. Тому оці змішання народів на Сході, тому це все так пішло досить так повільно. Але зараз вони вже того нікуди не дінемося. Ми зобов'язані попрощатися з тим комуністичним минулим, з тим ганебним минулим, забути, викинути всіх тих катів і наших вбивців, тих терористів українського народу в небуття. І пам'ятати це тільки як страшний сон і в вигляді того, щоб ніколи це більше не повторилося. Ми проголосуємо, я думаю, і інші назви, і якщо треба, то, я думаю, дотиснемо питання і по Конституції. До речі, до Конституції, це якщо ну, реально дві сесії, тобто ми ще могли б зараз внести на сесію зміни, і в осінню другу сесію проголосували зміни назви областей. Ну, у нас тоді виходить дві, Кіровоградська область та, і Дніпропетровська. Ну, от якраз ми проголосували. Пане Михайле, ми бачимо, що вже декілька тижнів, два тижні поспіль радикали блокують президію, парламентську трибуну. Чи є от ви особисто солідарними з тими людьми, які блокують президію? Ми знаємо, що вони вимагають створення ТСК по офшорних скандалах, але чи може парламент стати правоохоронним органом, чи варто створювати ТСК, тому що, як правило, створюються тимчасові слідчі комісії, є проекти, різні подаються проекти рішень. Як правило, їх не затверджує сесійна зала. В чому тут логіка? Справа в тому, що в нас недосконалий законопроект про ТСК. Тобто ми його не маємо. У нас прописано тільки в регламенті. Якби ми створили окремий закон про ТСК, то ми б прописали чіткі повноваження. Наприклад, спрощену процедуру реєстрації ТСК. Друге, рішення ТСК повинні мати якийсь там зобов'язаний характер там і так далі, тобто без там додаткових голосувань в залі. Тому що якщо потрібно додаткове голосування в залі, це завжди буде залежати від більшості. Тобто нам треба від того відштовхнутися. Все ж таки залишити право, тобто навіть і меншості, треба там хоча б 150 голосів, яка створена ТСК, щоб було для того, якісь ухвалювати рішення. Ну і там проте звертатися тоді в правоохоронні органи, то їх до виконання там або які би мали давати негайно там відповідь, реакцію на ті чи інші факти порушення. Це по-перше. По-друге, ми, звісно ж, підтримуємо створення ТСК щодо тих офшорів. Більше того, ми темою офшорів, я думаю, як «Свобода» одна з найперших, яка постійно піднімала. Ми ще в минулій каденції реєстрували ці законопроекти. Ми перші законопроекти, які прийшли в цій каденції, зареєстрували, це якраз, які стосувалися боротьби з офшорами і з незаконним виведенням коштів капіталу з України і, звісно ж, там примусове повернення. Але, на жаль, ті наші закони ніхто ж не розглядав і не хотіли їх навіть голосувати. Те, що сьогодні блокують колеги трибуну, ми їх, звісно ж, підтримуємо в тому напрямку створення тимчасової слідчої комісії, але ми б хотіли сказати, чому насправді неефективно виглядає на сьогоднішній день всі ці блокування, тому що нема координації дій. Тобто у нас в парламенті така створилася досить широка ніби опозиція, так, але вона не скоординована і дії їхні не злагоджені. Плюс нема чіткої там плану і так далі. Наприклад, хтось собі робить щось одне, то хтось друге, і в кінцевому результаті воно не виходить. От я хочу нагадати, як приклад проти боротьби з Януковичем був який. Тобто, коли була опозиція об'єднана, тоді три партії, пам'ятаєте, так, домовилися, тепер спільно разом йшли в унісон в боротьбі проти режиму Януковича. В кінцевому результаті нам вдалося добитися і це його змістити. Сьогодні, щоб щось робити, так само треба домовлятися на рівні так само тої опозиції і злагоджено вести там позицію, лінію тримати. Тоді, я думаю, буде успішна справа. Можна буде створити ТСК, я думаю, що воно буде створено, все рівно, якби хто би там влада там блокувала, рано чи пізно це буде зроблено. Потрібно робити, тому що проблема офшорів – це дійсно дуже велика біда для України. Я наведу вам декілька цифр. Ми займаємо 14 місце в світі по виведенні капіталів з України. 14 місце в світі. Якщо на душу населення, то ми займаємо третє місце в світі. А якщо прирівняти його до ВВП,
і виведення капіталів з України, ми займаємо перше ганебне місце в світі. Тобто ми одна з найбідніших держав, найбільше вивозимо. За останні роки, скільки 10, там, 116 мільярдів порахували. В рік в середньому від 8 до 13 мільярдів доларів. Якщо б заплатили з них податки, з тих 13 мільярдів, це було б 2 мільярди до нашого бюджету. Сьогодні доларів, це, перепрошую, а Україна сьогодні просить в МВФ, оскільки 1,7. Тобто так, нам би той кредит просто був би не потрібний. Тобто якщо б у нас працювала система правильного сплати податків, нам би кредитів навіть міжнародних не потрібно було. Тому це дійсно дуже болюче питання. Як зробити? Не тільки боротися з наслідками, то що зараз робимо. Нам потрібно створити умови такі, щоб бізнесу не було невигідно вивозити звідси гроші. Наше завдання, щоб гроші залишалися в Україні, на них створювалися робочі місця, щоб ці гроші давалися кредитування в середній бізнес, щоб середній клас процвітав, малий середній бізнес розвивався. І тоді буде оживлення економіки, буде виробництво, тоді буде зростати торгівля, тоді буде надходження до бюджету і зростання з експорту. А насправді, якщо ми цього не зробимо, до цього часу то нічого не поміняється. На завершення відносно формування Центральної виборчої комісії, зрозуміло, що вони вже перепрацювали, понад 2 роки працюють члени діючої Центральної виборчої комісії, ну, окремі члени Центральної виборчої комісії. Але то зараз ми на етапі подання кандидатів, нових кандидатів на посади членів ЦВК. І от напередодні з'явилася інформація, що, зокрема, від Народного фронту Андрій Магера вже не буде делегований як представник за квотою Народного фронту, тому що пояснили, що нова Центральна виборча комісія повинна бути, ну, щоб всі нові члени були. То люди без досвіду фактично прийдуть в ЦВК. Ви таку ідею, щоб повністю нові обличчя працювали в Центральній виборчій комісії, підтримуєте чи ні? Я думаю, якщо заради справи, то можуть бути. Я думаю, все рівно люди розберуться, вони нормально працювати. Наше основне завдання – викорінити звідтам у тих людей скомпрометованих, які працювали на режимі Януковича, той самий Хандовський голова, який отримав від нього нагороди, який фальсував вибори, який отримав, до речі, нагороду за те, що від Порошенка, за те, що і свободу не пропустив на останніх виборах до парламенту і так далі. Тобто, ну, давайте говорити чесно. Тобто, поки такі люди будуть в ЦВК, ніяких чесних виборів у нас не буде, чесно, підрахунку. То якщо потрібно оновити цей склад, я не проти, але мені цікаве питання, на кого він буде оновлений. Тобто, ми побачите, але є люди там і принципові. Ну, звісно, такі, як і до Андрія Магари, в мене, звісно, вже зважень немає. Я вважаю, що він може працювати, тобто, і він себе з позитивної сторони завжди рекомендував. Кажу, ну, але побачимо, як буде. Мене цікаво, на кого вони хочуть пропонувати. От це найбільше цікаво. Хто буде займати їхні місця, щоб, знаєте, не поміняли шило на мило. То це саме основне. Тобто, що це дійсно люди були гідні і професійні, і які мають і гідну освіту, і зможуть правильно працювати, а саме чесно працювати в ЦВК, і щоб підрахунок, щоб ми були впевнені, що у нас підрахунок ведеться без порушень, без там якихось там додаткових серверів там і так далі. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Михайлом Головком. Залишайтеся з нами. До побачення.